Розпочався маніфест, бачу, незважаючи, ну, що ще рано, але людей вже багато. Очікуєте ще більшого напливу? Так, загалом наразі зареєструвалося понад 100 виробників і продавців органічної продукції з усієї України. Географія, починаючи від Черкас і закінчуючи Ужгородом, викликало велику цікавість. Цього року ми швидше почали трошки підготовку. Була зроблена промоція в багатьох засобах масової інформації. Так що очікуємо, що цього року буде більше набагато і виробників, і їх привабило в першу чергу те, що фестиваль і ярмарка буде проходити 3 дні. Це дає змогу всім і продавцям, і покупцям, скажімо, показати себе набагато вигіднішому світі. На цей раз ми розбили фестиваль на 3 умовних таких дні блокових. Сьогодні у нас називається стрій торговий. Тобто це виключно буде торгівля, а ось вже починаючи буде визначення. У нас ми створили таку ніби як комісію дегустаційну. Та я записався, тому що в нас є вина. Я думаю, о, а я любитель хорошого вина. І буде дегустаційна комісія, яка буде ходити і визначати якість кращих продуктів. Є порядка 10 номінацій. Це вино, мед, сири, хлібобулочні вироби і інші продукти будуть визначені. І в суботу відбудеться, в 5-й годині відбудеться нагородження кращих і за оформлення кращого торгового місця. Тобто такі от 2 номінації. Суботу ми назвали. Вона в нас буде стрій місців, тобто стрій місто митців, і ми запросили виробників різного роду хедмейд. Тобто будуть одночасно майстер-класи відбуватися, і одночасно митці, наші митці стрийські, це художня самодіяльність, таланти Стрийщини, в блоці концертному будуть показувати себе. Що цікаве, що буде такі 2 цікавинки в суботу. Це у нас запрошені лауреати і переможці першого міжнародного конкурсу ретро-музики Богдана Веселовського. І буде таке те, що ми те, що було років 4-5 назад, це буде, що викликало теж великі цікавість серед стриян. Це так зване народне інтернет-голосування в різних номінаціях. Та там і кращі художники, і кращі фотографи, і кращі відеооператори, безліч різних номінацій. Я дивлюся, вже понад 3000 стриян приймають активну участь. І вечором в 19:30 відбудеться нагородження, відзначення тих, хто перемогли в номінаціях. І користуючись нагодою сказати, що голосування проходить в 3 соцмережах: Однокласники, Контакти і у Фейсбуці. Тобто ви, де вам зручно, можете проголосувати. Потім воно все це збивається докупи. І той, хто набере найббільше балів за результатами 3 соцмереж, той стане переможцем. І в неділю у нас так званий, ми назвали його стрий юний молодий спортивний. В неділю це буде більше такий для дітей. Будуть працювати аніматори, клоуни, працюють атракціони. І на концертному майданчику будуть відбуватися різноманітні, в першу чергу, молодіжні спортивні заходи. Це відкритий чемпіонат України з ЗАРСу, з настільного футболу, з пляжного паркового волейболу, шахи. Тобто ми вирішили запросити наших інших шахістів, як це було колись, якщо хтось пам'ятає, що в строю на лавочках сиділи наші шахісти, грали. І я назвав це «Шахи на лаві». Тобто в неділю наші шахісти, всі, хто захочуть, можуть прийти, прийняти, це абсолютно відкритий чемпіонат шахів, прийняти участь. Всі переможці і всі учасники будуть якимось чином відмічені, а переможці отримують, крім всього іншого, пам'ятні подарунки. Там і футболки, і набір екологічно чистої продукти. А переможці в спортивних номінаціях, це в нас, зокрема, буде в суботу, я вже забув сказати, будуть козацькі ігри. Хлопці зможуть позмагатися, показати свою силу. Це, як завжди, підняти колоду, перенести мішок, позмагатися в армреслі, зможуть показати. І вони будуть відзначені, крім того, у нас 2 кубки таких.
Дякую.